А зима то чарівниця розказала таємниці, руку снігу простягла, дітям радість принесла. Клас! Рідна мова чарівниця відкриває таємниці, подарунки простягла, сміх і радість принесла. Взагалі повністю за нашою темою. Дуже чудовий, гарний вірш. Прошу, Катюш. Рідна мова – то перлина, що прикрашує країну. Мовою ви дорожіть, ніби матінку любить. Дуже серйозні вірші, дуже. Я вам щиро-щиро вдячна. Наша мова – перлина, квітуча країна. Дорожіть країну, любіть, як матінку рідну. Так, дякую, Діма, віддайте нам свою творчість, будь ласка. Дякую. Ну що, як ви гадаєте, діти, у кого найкраще творіння? Дуже важко, тому що дійсно, такі ви видали перлиночки, дуже чудові вірші. Але все вирішить журі, діточки, тиша.